Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. У гематологічному відділенні Хмельницької обласної дитячої лікарні роблять капітальний ремонт. Упродовж 3 днів перекриватимуть рух транспорту у Хмельницькому. В арт-галереї «Масло» у Хмельницькому відкрилася виставка київської художниці Олени Пронькіної. Багатоповерхівці у Старокостянтинові в руках у 14-річного школяра розірвався запал від гранати. Хлопця з важкими травмами доправили до центральної районної лікарні. Як повідомив заступник головного лікаря з медичної частини Старокостянтинівської ЦРЛ Анатолій Чесаков, вибухом у хлопця відірвало 3 пальці на правій руці. Пошкодження першого, другого і третього пальця правої кітиці. Травматичний відрив, вивели шокового стану. Надали первинну допомогу і відправили на третинний рівень. Зараз вже середньої важкості, але ближче задовільного шокового стану. Вивели, кровотеча зупинена, яка була, знеболений, гемодинаміка відновлена, стан його вже дозволяв транспортувати. Правоохоронці шукають батька, котрого на момент вибуху вдома не було. За словами прес-секретаря обласної поліції Інни Глеги, чоловік приїхав із зони ведення операції об'єднаних сил. Хлопчик приїхав у гості до батька, який нещодавно повернувся із зони АТО. За свідченнями сусідів, вони почули звук, дуже схожий на вибух, а потім побачили закривавленого підлітка, який вибіг у двір і просив викликати швидку допомогу. За попередніми висновками фахівців вибухотехнічної служби ГУНП Хмельницької області, в руках школяра вибухнув підривник, який називається універсальний запал ручної гранати модифікований. На місці події продовжують працювати працівники поліції. Вони встановлюють місце знаходження батька, якого на момент трагедії вдома не було. Травмованого зі Старокостянтинівської центральної районної лікарні транспортували до Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами головної лікарки міської дитячої лікарні Наталії Зимак-Закутньої, хлопця привезли до медзакладу у стані середньої важкості. Розпочато капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Йдеться про перепланування і розширення палат, які б відповідали стандартам лікування пацієнтів з гематопатологічними захворюваннями та онкопатологією, продовжить Тетяна Ворожцова. Технічний нагляд за капітальним ремонтом гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні здійснює комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Наразі проводиться демонтаж підлоги, перегородок, стель для того, щоб провести перепланування і влаштувати нові системи водопостачання, водовідведення, мають бути нову електропроводку, ну, відповідно, перегородки, все інші стелі, все має бути проведено відповідно до державних норм. Тендер на проведення ремонту виграла хмельницька фірма, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. З обласного бюджету виділено більше 6,8 мільйона гривень саме на проведення ремонту капітального в гематологічному відділенні, враховуючи, що контингент пацієнтів такий, що вимагає особливих умов перебування, зокрема, це боксовані палати, це серйозні вимоги до самих приміщень, тому і вартість така відповідна. На сьогодні вже перераховано підряднику 1,2 мільйона для закупівлі матеріалів і почато демонтаж стін, підлоги, тому що це повністю йде реконструкція. Капітального ремонту в гематологічному відділенні було 25 років, каже головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. В цьому відділенні буде розміщено 12 палат. До цього було лише 6 палат, де розміщались 20 діток. Площа на одну дитину припадала біля 4 метрів квадратних. Коли ми зробимо капітальний ремонт, то на кожну дитину буде майже 7 метрів квадратних площі. Кожний бокс складатиметься з 2 палат, санвузла, душової і умивальника. Ми сподіваємося, що вони дійсно будуть відповідаючі, що зроблять гарний ремонт, щоб дітки наші не їхали кудись за кордон лікуватися, щоб могли провести високодозну хімію для діток,
Ну, условия були в нас не дуже, звісно, чесно говоря, лікарі в нас прекрасні, а от з умовами було трошки погано. Ну, надіємося, що все буде гаразд зараз. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Ну, так... У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Так склалось, що лікарня маленька, і у нас повноцінного відділення ніколи не було. У всіх обласних дитячих лікарнях є така структура, як онкогематологія. В одному відділенні лікуються і гематологічні хворі, і з онкологічною патологією. Бо лікування ідентичне – хіміотерапія. Для сучасної хіміотерапії необхідні особливі умови. Щоб провести сучасну хіміотерапію, необхідні особливі умови. В першу чергу кошти будуть спрямовані на виконання будівельних робіт, а інше вже в останню чергу будемо закупляти обладнання. Тут є на 3 мільйони обладнання вентиляційні, дуже складне обладнання, приточна вентиляція, відтяжна. По календарному графіку виконання робіт термін виконання до 31 грудня 2018 року. На час ремонту пацієнтам гематологічного відділення створені умови в офтальмологічному. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Віктор Шинкарук, який в 2014 році був поранений на Луганщині, зараз готується до всесвітніх ігор нескорених. Він пройшов відбір в національну збірну команду України на всеукраїнських змаганнях. Чоловік у команді – єдиний хмельничанин та офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор у бігу на 400 метрів та плаванні на 50 метрів стилем «Кріль». Віктор Шинкарук пройшов перші навчально-тренувальні збори. 7 серпня вирушає на другі. Всесвітні ж ігри нескорених розпочнуться 20 жовтня у Сіднеї. Відчуття таке, що вже не пливеш, а летиш. І сил дуже багато, особливо настрій дуже гарний. Я думаю, що на такому рівні ми досить непогано виступимо. І будемо боротися тільки за перші місця. Цей рід змагань, він більше не для того, щоб показати іншим свою силу чи поборотися з кимось. Для того, щоб поспілкуватися, показати і всьому світу, що люди з пораненнями, люди, які втратили кінцівки, не закінчують свій спорт, що на цьому не зупинятися і продовжити займатися спортом. Нагадаю, після осколкового поранення під Міловим Луганської області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Майстер-клас із написання натюрморту проведуть у літньому дворику Хмельницького обласного художнього музею. Про це повідомила його науковий співробітник Ольга Нікітіна. За її словами, це новий проект, який має назву «Майстер-клас із художником», у якому хмельницькі митці будуть представляти особисті техніки виконання та міні-виставки власних робіт. Розпочне проект хмельницька художниця Надія Храмова. Перше заняття відбудеться завтра о 16:00. Кожен хоче підчеркнути щось у вже визнаних майстрів, тому ми запрошуємо наших подільських творчих людей, які представляють не тільки свою техніку, але й манеру виконання. Вони можуть зразу порівняти роботи і ту виключну технологію освоєння і ті ж пастелі або олії, олійного живопису, який буде представлятися саме в цю суботу. І, власне, для цього ми запросили Надію Храмову, яка є визнаною майстриною саме даних технік, і вона представить не тільки своє мистецтво, але й маленьку таку свою виставку персональних робіт і навчить, як, власне, правильно поставити натюрморт і вдало зобразити головні його фігури. Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі коротко про такі теми. В арт-галереї «Масло» у Хмельницькому відкрилася виставка київської художниці Олени Пронькіної. Упродовж 3 днів перекриватимуть рух транспорту у Хмельницькому. Жіноча команда хмельницького «Новатора» готується до ігор в українській суперлізі. Від сьогодні протягом 3 днів, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перекриватимуть рух транспорту в Хмельницькому через ремонт проїжджих частин міських доріг.
Сьогодні з 18 години до 6 ранку наступного дня рух буде перекритий на вулиці Свободи, на ділянці від вулиці Вайсера до вулиці Шевченка. 4 серпня рух перекриють з 18 години до 6 ранку 5 серпня на перехресті вулиць Свободи та Проскурівської. Об'їзд тимчасово закритих ділянок вулиці Соборної можливий через вулиці Пушкіна, Івана Франка, Старокостянтинівське шосе, Прибузька, Героїв Майдану та Грушевського. Простір чистого тла представили у Хмельницькому. Виставка із такою назвою відкрилась в арт-галереї «Масло». В експозиції зібрані 10 робіт молодої київської художниці Олени Пронькіної. Їх авторка створила упродовж двох попередніх років. На вернісажі побувала моя колега Ольга Несміянова. 10 робіт на полотні в арт-галереї «Масло» вернісаж свої роботи до Хмельницького привезла молода київська художниця Олена Пронькіна. На рахунку Олени Пронькіної 3 персональних виставки та понад 20 групових. Торік художниця брала участь у престижному щорічному ярмаркові «Арт-Експо» у Нью-Йоркові. До Хмельницького свої роботи привезла вперше. Я шукаю свою власну естетику. І це вимагає від мене проводити свій власний пластичний візуальний пошук. І через це у роботах з'являються такі мотиви не дуже звичні для людей. Глядачеві буде цікаво, мабуть, побачити для себе якісь нові рішення форми. Ну, тобто не життя, як воно є, а щось за ним, щось більше. Чисте тло, за задумом художниці, дозволяє людині краще пізнати себе, а самопізнання дарує внутрішню свободу. На багатьох роботах Олени Пронькіної присутній мотив пуповини. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї пуповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного, досвіду цього життя. Щоб мене завжди надихає до створення робіт саме життя. Це, звісно, це мої переживання і мої намагання знайти свої причини радіти або причини сумувати. Дуже важко художнику знайти свій стиль. Дуже важко. Можна малювати, всі малюють, а от свій стиль, щоб він був впізнаваний. От Олена саме впізнаваний художник. Якщо я побачу десь на Фіаку в Парижі чи на Базелі в Швейцарії ці роботи, зразу – о, це ж Олена Пронькіна. В одній залі ці роботи художниці зібрані вперше. Усі охочі можуть переглянути їх в арт-галереї «Масло» до 30 серпня. Ольга Несмянова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Акція «Крокуй світом» відбудеться завтра у Хмельницькому. Про це нам повідомив режисер та культорганізатор спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Реєстрація учасників розпочнеться о 17-й годині на майданчику біля кінотеатру «Шевченка». Тоді ж стартує і сам захід. Акція «Крокуй світом» розважально-пізнавальна, каже Сергій Гуменюк. Участь у ній можуть взяти і діти, і дорослі. Кожен мріяв хоча б раз побувати навколо світу, побувати в кожній країні. І за 2 години такої програми в дітей та підлітків, ну і, звичайно, батьків, якщо захотять долучитися, буде така можливість. На них чекає 7 станцій, тобто по локаціях ці станції будуть розташовані на цьому майданчику. І кожна станція буде стилізована під певний континент або під певну країну світу. Ми розраховуємо на вікову категорію з 6 до 16, але якщо будуть менші дітки і захотять якби брати участь, то звичайно у супроводі батьків.
Жіноча команда хмельницького «Новатора» готується до ігор в українській суперлізі. Її старт запланований на вересень. Про це розповів тренер дівчат Олексій Колісецький. На першому зборі, який зараз триває в обласному центрі, хмельничанки працюють над фізичною підготовкою. Вони сьогодні вперше вийшли на ігровий майданчик. Більше розповість Ярослава Антошевська. Тренування з м'ячем у дівчат з волейбольного клубу «Новатор» відбулися на спортивному майданчику в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Здесь много упражнений на виносливость, бігаємо. Там, робимо багато вправ на витривалість, бігаємо, є кардіонавантаження. Ми вже добре набігались, 10 днів тренуємося. Сьогодні вирішили зробити святкові тренування, зустріч з м'ячем. Ще практично нічого не виходить, але нічого страшного. Практично ще не виходить, але... Нічого страшного, інтересного для разнообразия. У попередньому сезоні жіноча збірна Хмельницького «Новатора» виграла чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. Тож у новому виступатиме вже в суперлізі. Аби перейти в суперлігу, Хмельницькому «Новатору» знадобилося 1,5 роки. Ну, ми хотіли туди. Ми хотіли туди. В принципі, могли ще в перший рік туди потрапити. Але нам знадобився рік, аби стати дужчими, підсилитися досвідченими гравцями. Ми це зробили і все вийшло. Так і вийшло. Подачу приймає капітан Хмельницького «Новатора» Тетяна Хилюк. У команді вона грає від початку її створення. Попереду нас чекає кропітлива робота. Суперліга – це вже рівень вищий. Треба буде набагато більше роботи, багато прикласти зусиль, емоцій, більше тренувального процесу. Ну, звичайно, це все набагато серйозніше, як вища ліга. Три тижні грає в Хмельницькому «Новаторі» майстер спорту України міжнародного класу Ангеліна Мірчева. Мені не було тяжко влитися в цей колектив. Я прийшла, швидко влилась. Коли тебе окружають нормальні, розуміючі люди, то... Якби і вливається швидше. Ангеліна каже, разом з командою готова зіграти в суперлізі. Хотілося б, звісно, війти в четверку лучших в Україні команд суперліги і поборотися вже за медаль. І я надіюся, я думаю, що це можливо. Можливо, якщо ми будемо працювати так, як ми зараз працюємо. У чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд суперліги Хмельницький «Новатор» стартує в вересні. До цього в клуба заплановані два виїзних збори. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Це була остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.